Богдан Долін, це авіаційний експерт у нашому ефірі. Пане Богдане, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні. Вітаю, героям слава. Тож, дуже багато було дискусій і здогадок, намагання припустити і довідатися, які дрони були використані для атаки по Москві. Хтось сказав, що це розробка Укрджет української компанії, саме дрон UJ-22 Airborne, який, в принципі, вигаданий і сконструйований для того, щоб атакувати наземні цілі. Переважно бронетехніку, переважно якісь там дійсно бойові одиниці, техніку ворога, але можливо, такий дрон гіпотетично і можна застосувати у випадку польотів по Москві, удари по Москві, можливо, саме він їх здійснював. Інша гіпотеза полягала в тому, що це новий відносно дрон, український дрон «Бобер», який у травні лише показали широкому загалу, і це нібито проект ГУР був, волонтери збирали на цей дрон. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи якийсь сенс здогадуватися по силуетах, уламках цих дронів, які саме моделі були застосовані? Да, ну, дивіться, в першу чергу, якщо відштовхуватись від, принаймні, тої інформації, яка наявна на сьогоднішній день, тобто жодна українська силова структура на себе не взяла відповідальність за дану атаку, тобто можна розглядати різні версії, в тому числі, що це не обов'язково були українські дрони, або не обов'язково ці дрони, якщо були українські, то використовувалися саме українськими збройними силами, вони могли так само використовуватися збройними силами інших країн або інших територіальних одиниць складу Росії. Російської Федерації. Ось. Якщо ми говоримо про можливість аналізу уламків, то ви маєте на увазі, давайте тут уточнимо, ви маєте на увазі, що, можливо, це використовували, скажімо так, російські добровольці, так, які, може, мали доступ до цих дронів? Абсолютно реально. Вони могли їх використовувати, вони так само могли їх купити або в будь-якій країні сусіда Російської Федерації, або в будь-якому воєнторзі, і, звісно, могли далі виконувати цими дронами свої задачі на території Росії. Російської Федерації. Ось разом з тим, якщо говорити там про уламки, то на жаль, та кількість фотографій в публічному доступі, яка є, вона не дозволяє однозначно ідентифікувати, що це були за дрони. І навіть якщо ми говоримо про ті відео, які показувались, то на сьогоднішній день мені відомо принаймні три компанії в Україні, які роблять дрони зі схожою компоновкою, і це лише в Україні. Тобто ми розуміємо, що в інших країнах також є різні виробники дронів. Ось і в принципі саме така компоновка фюзеляжа і крил, вона не є якоюсь унікальною, тобто досить багато виробників, вони беруться за основу. Ось. Такі якщо дрони говорити літакового типу. Я просто хотів би, щоб ми показали нашим глядачам, як виглядає UJ-22 Airborne. Ну, ось такий з гвинтом, з двигуном дрон, дійсно схожий на маленький літачок, скажімо так. І внизу тут кріпляться боєприпаси до нього на підвісах певних. От ми зараз наблизимо цю фотографію, всі побачать, що тут є певні такі міни, так, закріплені, от які можуть скидати з цього дрону на наземні цілі. Переважно йдеться про якісь позиції на фронті. Тобто це або бронетехніка ворога, або його там траншеї можуть бути із скупченням живої сили. Тобто, в принципі, цей дрон не розрахований на те, щоб бути камікадзе, так, щоб врізатися в якусь будівлю і, ну, і вибухати, як це робить шахет, наприклад. Бо дрон-шахет, він має зовсім інакшу компоновку, структуру, і він розрахований саме на от пряме влучання, удар самого дрона, весь корпус розбивається, дрон вибухає. Цей дрон іншого типу, він мав би повертатися, його знову завантажують боєприпасами, і він їх скидає. Але росіяни поза тим саме оцей дрон називали, що ніби його, можливо, використали для ударів по Москві. Да, якщо говорити загалом про дрони, то ми розуміємо, що це, як правило, дистанційно пілотовані або автоматично пілотовані засоби. Тобто, в принципі, будь-який дрон може бути конвертований або перетворений в умовний дрон камікадзе. І, звісно, тоді ми розуміємо, що його бойовий радіус, умовно, якщо дрон є так званим пілотованим з функцією повернення, то у нього там радіус, звісно, він є меншим. Ось, якщо дрон використовується як дрон камікадзе, то, в принципі, в нього немає потреби повертатися на базу, і, звісно, тоді радіус дії такого дрону, він фактично вдвічі збільшується. Ось. Якщо говорити конкретно там про українські
дрони, в тому числі камікадзе, то навіть у компанії Aerojet є такий дрон UJ-23, який безпосередньо є саме дроном камікадзе. Ось він, звісно, має дещо іншу форму. Ось бойовий радіус того дрону, якщо не помиляюсь, склав близько 400 кілометрів. Але поки що якісь підтверджень того, що UJ-23 взагалі використовувався, на жаль, не зустрічали. Ну і можемо зауважити, що 400 кілометрів – це замало, щоб досягти Москви з української території. Тобто, хіба що російські добровольці, ці РДК, Легіон Росії, перевезли ці дрони на російську територію, гіпотетично їх там десь ближче до Москви запустили. Ну і ще один дрон, який дійсно вже в травні показали, як я вже сказав, широкій громадськості – це дрон «Бобер». Тут бачимо волонтера Ігора Лаченкова, який обіймає цей дрон під час такої презентаційної фотосесії, скажімо так. І, власне, на такі безпілотники збирали волонтери кошти, щоб закупити їх для головного управління розвідки. І, власне, пов'язали заяву Буданова про те, що ви нашу відповідь на ці удари шахедами і ракетами дуже скоро побачите і відчуєте, саме із можливим застосуванням дронів «Бобер», які ГУР, власне, закуповувала, так, і, можливо, використала для ударів по Росії. Це теж якісь осінтери, тобто ті експерти, які працюють з відкритими джерелами, припускали в твіттерах і в різних соцмережах, що може цей дрон використовуватися. Знову ж таки, гіпотеза, підтверджень немає, кількість уламків, як ви вже сказали, не дозволяє чітко стверджувати, який саме дрон використовувався. Абсолютно вірно сказано. Крім того, маємо розуміти, що в принципі на сьогоднішній день в Україні досить багато дронів з'явилося, ось в тому числі багато компаній, які з'явилися протягом 22-го року, і тільки на останніх так званих показах безпілотної техніки було представлено більше 30 українських виробників дронів. Тобто ми розуміємо, що це навіть ще все не всі учасники даного ринку. Тобто в Україні на сьогоднішній день відбувається стрімке зростання даного сегменту. Ось це стосується дронів різного типу, дронів-розвідників, дронів для вантажних перевезень, дронів камікадзе. І, звісно, досить такий новий і дуже цікавий для всього світу напрямок – це морські дрони. Тобто, фактично, ми бачимо, що весь світ, особливо Тайвань, дуже зацікавилися можливістю створення і розвитку саме морських дронів, які, в принципі, можуть нівелювати наявність величезного потужного флоту противника, маючи велику кількість саме морських дронів, які дозволяють знищувати відповідні типи великих кораблів. Чи можемо ми припускати, що через цю війну Україна може опинитися серед лідерів, власне, цього ринку, так, розробки безпілотників різного типу, як повітряних, так і надводних? Ви вже зазначили, зрештою, що дуже активно розвивається пропозиція, різноманітні моделі з'являються. От які вони за якістю? Чи можемо ми тут конкурувати в світі? І чи можемо ми побачити ефект від цих дронів найближчим часом уже під час бойових дій? Насправді ми бачимо, що більшість дронів, в принципі, активно використовуються на фронті. Це стосується не тільки так званих серійних дронів, тобто, якщо ми говоримо саме про серійних виробників, які виготовляють дрони в промислових масштабах і гарантують відповідну якість, то, на жаль, у нас таких виробників на сьогоднішній день небагато. Ось до війни їх було лише 3-4 компанії. Ось швидше за все на сьогоднішній день це залишається все ще саме ці компанії, тому що, якщо ми розуміємо, нові виробники, як правило, має пройти певний час, досить тривалий, для того, щоб компанія змогла вийти саме спочатку на постійний рівень якості, а потім уже на масштабованість і можливість спускати велику кількість дронів. Разом з тим, ми бачимо, що на фронті використовується велика кількість так званих FVP-дронів, тобто це дешеві дрони, які безпосередньо прямо керуються пілотом, вони не мають там спеціального програмного забезпечення, яке дозволяє їм на півавтоматичному режимі виконувати завдання, тобто це умовний ручний дрон, ось повністю дистанційно керований, який, як правило, вартує кілька сотень доларів. Разом з цим цей дрон здатний заносити вибухову речовину або вибуховий пристрій, такі як термобаричний боєприпас або, наприклад, якісь граната тощо, безпосередньо в точку доставки. Тобто це може бути або якийсь окоп, це може бути якийсь невеличкий укріплений пункт противника, він може залетіти, умовно кажучи, в вікно будинку, де знаходиться ворог,
коридорах, або, наприклад, злетіти в люк або вікно автомобіля броньованого і знищити відповідне піхоту ворога, яка в ньому знаходиться. Кількість цих дронів вона стрімко зростає. Перше, це пов'язано з відносною легкістю їх виробництва, з іншої сторони, великої кількості людей, що їх виробляють, і найголовніший, в принципі, це доступність і досить дешевизна саме комплектуючих для їх створення. Разом з тим, саме такі дрони, вони дозволяють кошмарити окупанта і є такими досить цікавими. Тобто, якщо Україна в майбутньому зможе налагодити виробництво таких пристроїв десятками тисяч одиниць, то, в принципі, їх можна буде порівнювати з якимись класичними боєприпасами. На новому полі бою Україна може стати одним з ключових виробників. Тому що, якщо ми говоримо про більш складні одиниці техніки, ось то, на жаль, попри те, що, звісно, більшість світі країн допомагає Україні, але крім того, доступ до технологій і певних тих чи інших саме обладнання, він все ж таки буває іноді ускладнений або закритий. Це, звісно, не дає Україні можливість зайняти першість на ринку виробництва дронів. Справді, це зараз і триває боротьба технологій, інновацій. І тут питання в тому, наскільки російські засоби захисту неба і радіоелектронної боротьби, і протиповітряної оборони, ЗРК їхні, ефективно можуть, власне, справлятися з таким викликом. Адже ми припускаємо так, що подібні нальоти дронів на Москву, на ключові російські міста, вони будуть продовжуватися. Бачимо психологічний ефект від цієї атаки першої, відносно масової, такої, яка відбулася. От якщо ці дрони будуть далі вилітати десятками по Москві, чи адаптується російська система ППО теоретично проти них, так? Яка ця адаптація буде, чи здатні, власне, захистити Москву, самі росіяни, від подібних викликів? Звісно, будь-яка атака вона буде вивчатися, і якщо ми говоримо про систему протиповітряної оборони загалом військові структури, то вони десь швидше, десь повільніше адаптуються. Якщо ми говоримо саме про Російську Федерацію, в принципі, де ще радянська армія зберігається, то ми розуміємо, що цей термін, напевно, буде довше. Для нас це насправді є дуже добрим. Разом з тим, рано чи пізно вони до цього адаптуються, вони переглянуть, як працює їхня система протиповітряної оборони. Вони швидше за все, в першу чергу, розуміючи, що якщо технічні якісь рішення, вони займають більше часу, вони будуть розпочаті, але термін їх реалізації, він може бути від там кількох місяців до кількох років. Ось, але в першу чергу буде здійснено такі більш прості і дешеві засоби, тобто проведені певні організаційні заходи, буде, можливо, посилена кількість дивізіонів, можливо, буде змінена локація тих засобів, які на сьогоднішній день ураження розміщені, можливо, буде змінена якось графіки чергувань особового персоналу біля даних засобів, які, як правило, раніше просто або спали, або, в принципі, загалом вважали, що ніколи нічого туди не долетить, тому можна особливо не нести службу. Звісно, це все відбудеться, ми маємо це розуміти. І, як правило, показує будь-якій тривалій війні, сторони завжди вдосконалюють свої засоби і свої стратегії використання наявної зброї. Тобто ми розуміємо, що попри те, що Росія буде шукати варіантів і можливостей вдосконалитись, Україна також не буде стояти на місці і також буде розглядати, шукати можливості для того, щоб задавати все більш ефективних і більш правильних стратегічних заходів для того, щоб протидіяти Росії. І в частині використання дронів на фронті це також буде стосуватися. Ось, якщо ми говоримо саме про дрони, то маємо розуміти, що ті засоби, які там були продемонстровані під час останньої атаки, це такі невеликі дрони, які, в принципі, досить складно виявити, знайти і збити. Ось, і навіть ті хвалені російські панцирі, ось вони показали, що вони не завжди здатні ці дрони бачити, і вони, в принципі, не завжди взагалі здатні ці дрони збивати. Тобто ми бачимо, що, звісно, вони будуть намагатися якось їх посилити, покращити, разом з тим, Україна також буде шукати варіанти, як зробити ці дрони менш помітними, більш швидкими та більш ефективними. Що ж, будемо з захопленням спостерігати за цією боротьбою в небі і віримо, що перевага буде на боці невідомих добрих безпілотників, які літатимуть на Москву тепер регулярно, абсолютно. У нас же скасовані всі інші рейси на Москву, і поїзди, і літаки, і так далі. Ну, хоча б безпілотники літають в той бік, вже добре, абсолютно. Богдане, дякую вам за спілкування, за ваші фахові коментарі. Богдан Долін, це був авіаексперт, з нами на зв'язку.